особисті наголошена президентом Карпатської України.
Але верше моє злости на тих наїзників, як страху. Хлопці, перевіть на середню, передавайте мені амуніцію. Я раз говорю, чули чи ні? Чого? Ви їх не витягнете слухати тут, вам не серці. Може, ці поки питай мене би спігнути того мадярика. Не витягайся. Дивися, як ти витягнути. А Бог би вам забудь. Такі сточки би вам назарі. Повідомлення американської газети New York Times за 16 березня 1939 року. Мадярські генерали доносять, що на північному сході від Мукачева опір такий сильний, що правдоподібно прийдеться розвивати позиційну війну. Чеський генерал Пирхала говорить, що українці ставлять завзятий опір мадярам, а також каже, що втрати по обох боках виносять тисячі. Відома американська журналістка Енн Маккормік писала: «В трьох днях Карпатська Україна звела дві війни. Першу, щоб вигнати чехів, другу, щоб стримати мадярщину. Найбільша боротьба була зведена не у Празі, але в Русі». Березня 1939 року територію Карпатської України повністю окупували угорські війська. На гірських перевалах відбулася зустріч угорської та польської армії. Були влаштовані святкування на честь встановлення спільного угорсько-польського кордону. На території Закарпаття запровадили військовий стан. Жорстоко переслідували січовиків, національно свідому інтелігенцію, колишніх державних та партійних службовців Карпатської України, представників українського духовництва. Від березня до грудня 1939 року репресій зазнали близько 4,5 тисяч осіб. Цікаво одягнути шапку, вони були, а на шапці були пін'я, куфта. Вони сподали якесь спільне враження, я з дітей винуся, коли перший раз бачив. Ось ці жандарми арештували багатьох січовиків і активних учасників визвольного руху. І всіх їх завели у сільську хату. Ця сільська хата була недалеко від нашого двору. І я мав можливість, а врешті не тільки я і всі інші, ми мали можливість чути, як мадярські жандарми допитували січовиків і всіх учасників визвольного руху. Бачив, як після окупації Закарпаття мадярські жандарми із села Старбічова вели обв'язаних дротом людей і вели на жандармерії, і там їх, звичайно, катували, кровавих вже побитих людей. Окупаційна влада створила для українських полонених тюрми та концтабори у Дячеві, Великому Бичкові, Кривій та Нірадьгазі в Угорщині.
Олександр Блестів з Хуста. Передала польській стороні січовиків галичан. 18 та 23 березня 1939 року на Верецькому і Татарському перевалах угорські жандарми та польські підрозділи особливого призначення розстріляли понад 500 галичан січовиків. Та й кажуть, ой, вийшли їм на той та й брату. Провадяться галичів, уже взяваться суд. Та каже, ведуть їх горі кривулями. Каже, повитягали він їх ремінь. Каже, так їх ведуть, живуть, мадяни. Їм раз вийшла стара пішла двір. Каже, їм колись ми, хоч не смісіться. Бо хорош люди. Мазура, каже, вибивають їх. Коли розстрілювали рано, чи добивали рано? Рано. To plakat marbu, čuti bylo to marbu. To na piskidi rozumí, to za to kvělím. Kvělím uvolí. To čuti bylo to plakat, plakali lidi. To je zarešené. Репресії окупаційної влади викликали супротив населення. В горах діяли партизанські загони. Вони нападали на угорські адміністративні органи та жандармерію, розповсюджували антиурядові листівки. Наблизився до кордонів Угорщини. Осені 1939 року до літа 1941 у Радянський Союз втекло понад 5,5 тисяч українців Закарпаття. Більшість із них за нелегальний перехід кордону органи НКВС засудили і вкинули до таборів ГУЛАГу.
Даст трансляция проблемы, сейчас подойдет техник, уладят все.